Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв». На годиннику 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до новин. Команда публічного акціонерного товариства «Миколаївгаз» взяла участь у всеукраїнських змаганнях аварійно-газових служб у Центральному регіоні, які відбулись у Кам'янець-Подільському Хмельницької області. Такі змагання відбуваються в Україні вдруге. Вони поділені на три етапи. У цьому мірилися силою представники 7 газорозподільних компаній з центрального регіону. Ми проводимо конкурс для того, щоб повисити професіональний рівень наших людей, заінтересувати їх. Ми проводимо конкурс для того, щоб підвищити професійний рівень наших людей, зацікавити їх у тому, що в чомусь навчитись, розвиватись. Крім того, співробітники мають можливість поспілкуватись між собою, поділитися досвідом, чомусь навчити інших. І коли відбуваються такі змагання, вони ці знання, які тут отримали, вони привозять до себе додому і передають іншим бригадам. Змагання поділили на дві частини. Перша – практична. Учасники мали знайти витік газу на двох підземних газопроводах та одному надземному. Час на виконання – 60 хвилин. Якщо бригада згуртована і все робить правильно, якщо кожен знає, що йому потрібно робити, що йому треба виконувати, і він не робить нічого зайвого, у нас ще залишається час. Та теоретична частина. Дали час, аби підготуватись. Питання всі ті, з якими ми стикаємось постійно, ми з цим працюємо. Це наша техніка безпеки, це наше здоров'я, ми за це повинні бути відповідальними, ми повинні це знати. Переможці з кожного регіону на початку серпня у Чернігові змагатимуться у фіналі конкурсу за звання кращої аварійно-диспетчерської бригади України. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбулась презентація LED-світильників, якими планують замінити вуличне освітлення у всьому місті. Яку пропозицію зробили міській владі столичні гості – далі у сюжеті. Йшлося про заміну 34 тисяч старих точок освітлення. LED-світильники, тобто світлодіодні, мають строк служби понад 100 тисяч годин, запевняють представники компанії, яка їх виробляє. Ми для Миколаєва розробили три серії світильників. Перша – це галеон. Цей світильник від 80 до 120 Вт для розміщення на центральних вулицях з найбільш інтенсивним транспортним потоком. Другий – це в нас друга серія каравела. Це потужні 40-80 Вт. Вони призначені для розміщення на дорогах з транспортним потоком середнього ступеню. І третій тип світильників – це корвет. В основному це 20-40 Вт. Компанія виробника пропонує місту здійснити заміну у кредит. Поки що це попередня пропозиція. Міській владі необхідно визначитись, якого типу та скільки саме світильників має бути. Мало того, що ледовські лампи потребляють... Окрім того, що ледовські лампи споживають як мінімум в 2,5 рази менше електроенергії при тому ж світлопотоці, який вони віддають нашим вулицям, так унікальність даної пропозиції полягає в тому, що компанія готова надати нам у розстрочку на 36 місяців. Що це означає? Це означає, що поставивши лампи і почавши вже економити, з економлених коштів ми можемо виплачувати розстрочку. Із зекономлених денег ми можемо виплачувати розстрочку. Поки в Миколаєві протестують запропоновану продукцію на комунальному підприємстві «Миколаїв Електротранс». В якості тестового пуску використати такі світильники на території підприємства, бо підприємство витрачає великі кошти, на, в тому числі на освітлення власної території. Ми підтримали цю пропозицію і, можливо, в якості пілоту вони передадуть, компанія передасть нам якусь кількість безкоштовно, якусь кількість ми докупимо, аби перевірити ефективність проработи цих світильників і наскільки вони економічно цікаві нам для міста. Після того, як розроблять стратегію переходу міста на LED-освітлення, оголосять торги. Тоді порівняють пропозиції підрядників та оберуть оптимальнішу. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому завершуємо. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь з нами.